Ці бібліотекарі зараз акумулюють свою роботу в онлайні, тому з'являються нові проекти, а деякі продовжуємо. Тому цей проект виник іще ідея в минулому році, але коли об'явили карантин, ми думали, ну що таке ми можемо пропонувати своїм користувачам в соцмережах. Тому ми подумали і вирішили, що є у нас такий дуже гарний проект, і працівники нашого інформаційно-бібліографічного відділу пропонують користувачам подивитися цікаву віртуальну екскурсію арт-об'єктами Херсона. Завідувачка інформаційно-бібліографічного відділу бібліотеки для юнацтва Наталя Попова розповіла, що арт-об'єкти розшукувала сама, а потім збирала про них цікаву інформацію в інтернеті. Я декілька районів була і на Таврійському мікрорайоні, в Таврійському, і в центрі, в старому центрі міста. І мені дуже сподобалося там різні такі цікавинки. От, наприклад, на вулиці Суворова там декілька таких велосипедів, от ви пам'ятаєте раніше, це декілька років назад, да? От, в центрі міста, там от в Потьомкінському сквері алея закоханих, да? Там теж багато таких і лавки чи скамейки закоханих, і скамейки примирення, і серце, і таких багато-багато об'єктів. Ну і останню краплю поставила в моїй ідеї, поставила цікаві такі фігури тваринок. Це вулиця Полякова, якщо ви були, дитячий садок там знаходиться на цій вулиці. На своїй сторінці у Фейсбуці фахівці книгозбірні планують розказати про 70 цікавих локацій. З них 40 – це арт-об'єкти, решта – мурали. За два тижні існування проєкту розповіли про 13 об'єктів. Мені особисто подобаються вони, кожний по-своєму гарний. Але особливо ці фігури Сергія Дяченка, художника із Білозерки, вони такі цікаві і великі за зростом ці фігури, 2 метри, ось, наприклад, динозавр, 2 метри висотою і 3 длиною, Дон Кіхот такий цікавий, а на Таврійському, в Таврійському мікрорайоні, там, де Плаза по 49-й гвардійській дивізії, торговий центр Плаза, там взагалі теж вище 2-метрової фігур росту, закохана пара, вірніше, хлопець і дівчина, хлопець-гітариста, дівчина держить троянду. Подібних онлайн-проєктів немає в Україні, говорить Наталя Попова. Додає, інтернет-статтями про роботи херсонських художників, які працюють у різних техніках, цікавляться не тільки херсонці. Оксана Страмнова, новини на Суспільному, Херсон.